У Житомирській міській територіальній громаді на 2023-2025 роки розробили програму техногенної та пожежної безпеки, захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій. Які нововведення передбачені і які формування цивільного захисту утворять, розповів керівник міського управління цивільного захисту населення Микола Дідківський. Матеріальний резерв, який ми створили на випадок виникнення надзвичайної ситуації. Ми ефективно його використовували в перші дні війни. Ми надали допомогу тим мешканцям міста, яким нам дозволили наявні обсяги цього резерву. І сьогодні програма вже передбачає внесення певних змін в номенклатуру цього резерву, в першу чергу в частині збільшення кількості і розширення номенклатури. Знову ж таки, поповнення резерву для того, що якщо, не дай Бог, нам доведеться його використовувати. Що говорити про нові напрямки, це є оновлення, повне оновлення, я би сказав, будівництво системи оповіщення. Ще про нові заходи, то це знову ж таки матеріально-технічне забезпечення громадського формування цивільного захисту. Це ті люди, які добровільно виявляють бажання, безкоштовно абсолютно, надавати допомогу нашим структурним підрозділам Державної служби надзвичайних ситуацій в ліквідації наслідків, перш за все, військового характеру, нанесення ударів по об'єктам нашої громади. Після сесії, коли будуть виділені кошти, придбано буде матеріально-технічне відповідне забезпечення, буде розглядатись питання про набору безпосередньо людей, проведення з ними занять і підготовки їх до готовності до дій. По 180 чоловік попередньо ми плануємо залучати.